9 жовтня. Огляд буде по такому сорту німецької селекції, як Ревена. Значить, тут одна щепа осталася, іншу я вже перещеплюю на другі сорти. Такі сорти, як Ревена, Гренні Сміт, в центральних і північних регіонах бажано не вирощувати. Вони не достигають, вони не матимуть того смаку, який, скажімо, в супермаркетах от привозять із південних там регіонів, з Австралії, з той же Гренні Сміт. І Ревена вже третій рік, і поки що от на сонці, які достигають там, то смак подобається. Дуже гармонійний такий, і кислинка зникає, але це одиничні випадки. Поки що сорт більше розчаровує. Так само, як і Гренні Сміт, ну, тобто, які плоди достигають, просто, ну, в захваті від них. Ну, такі, скажімо так, 90% все-таки вони не набирають сахару. І сорт, ну, поки що тримаю ради колекції. Ну, вирощувати, звичайно, я бачу в інтернеті, там такий розмір, у 2 рази крупніший яблука. І вигляд дуже пристойний. Написано «Десертний смак». Ну, я з посмішкою от це читаю, бо тут десерт, ну, от моді, до речі, дуже на моді схожий, стараюся в один ящик не вложити, бо потім я їх путаю. Хоча по смаку їх важко спутати. Ну, такі теж невеличкого розміру, продовгуваті яблука. Ну, тут навіть важити немає, чого, десь 150 грам. Це яблука. Все-таки, ну, я сподіваюся, що може хоч цей рік вони порадують своїм смаком, адже сигналки, ну, деякі сорти розкриваються лише на третій рік, показують свій потенціал. Тому та ж Еліза мене теж так само розочаровувала кілька років, а потім став один з кращих моїх сортів. Тому я йому дам ще шанс, цьому сорту. Хоча на Ютубі бачив, що багато хто вирощує, і щоб в захваті хтось був, ну, поки що таких не зустрічав. Ну, будемо ще раз спостерігати ще один рік. І якщо яблука долежать, то можна буде зробити дегустацію і визначатися, що робити з цим цікавим таким загадковим сортом Ревена.